Реформа медицини – це позитив, проте є й певні проблеми. У Івано-Франківську представники місцевого самоврядування, медики та експерти обговорювали переваги та недоліки змін в системі охорони здоров'я. Серед найгостріших проблем – фінансування вторинної ланки, а відтак і інфраструктура. Найосновніші проблеми – це недостатнє фінансування, недостатнє забезпечення медичною субвенцією. Зокрема, це лікування хворих на цукровий діабет, хворих на хронічну ниркову недостатність. Це забезпечення коштами заробітної плати медичних працівників, зокрема, ті, які працюють на вторинній ланці на сьогоднішній день, тому що, як ви знаєте, на первинній ланці сьогодні зарплати у лікарів непогані. В Івано-Франківську первинну ланку реформувала дещо по-своєму, кажуть в управлінні охорони здоров'я. Йдеться про створення єдиного некомерційного комунального підприємства, яке надає уніфіковану первинну медичну допомогу. Та нарікають на відсутність чіткого розмежування обов'язків між самоврядуванням та урядом. Дуже багато ми маємо тих делегованих нам повноважень, за які ми відповідаємо, за які ми несемо відповідальність перед людьми, перед громадою. Міста перед медиками, перед державою, але іноді ми просто, це є делеговане повноваження, те, за яким ми не можемо мати реально цю відповідальність. На жаль, у нас є постійні проблеми із фінансуванням через те, що тієї медичної субвенції, яка нам призначена, її вистачає принаймні останні 3 роки на 7-8 місяців. В місцевому самоврядуванні також відзначають позитив від реформування первинної ланки та переймаються, аби зміни не зупинилися на півшляху. От я переживаю, щоб цей процес, щось одне не почали, зробили, і, в принципі, позитивно люди до цього ставляться, а не закінчили весь цикл. Бо не можна сьогодні говорити, що медицина – це тільки первинка, тому що людина звикла йти в центральну міську клінічну лікарню чи лікарню на Матейки. Як цей механізм буде працювати, чи буде повністю фінансуватися. Тобто оцих механізмів ми сьогодні, є така турбота. За планами Міністерства охорони здоров'я, реформа вторинної ланки медицини повинна завершитися до кінця 2019 року. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ.